Унаслідок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну майже половина території Сумщини потенційно забруднена мінами та різними вибухонебезпечними предметами. Вже були випадки, коли люди ігнорували попередження саперів та підривалися і, як наслідок, отримували поранення. Працівники поліції застерігають громадян неухильно дотримуватись правил безпечної поведінки в умовах наявності мін та вибухонебезпечних предметів. Територія області дуже щільно замінована, як і мінно-вибуховими предметами, також і після обстрілів дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів. Це такі як артилерійські снаряди, це такі як снаряди від РСЗВ «Град» або «Смерч», також і ворожа авіація часто обстрілює наше прикордоння. Шановні громадяни, при виявленні вибухонебезпечних предметів не проводьте ніякі з ним маніпуляції. Дзвоніть на лінію 101-102 і повідомляйте працівників поліції, а ті в свою чергу повідомляють працівників вибухотехнічного відділу, де ми приїдемо і переведемо вибухонебезпечні предмети у безпечні стани. Також територія Сумщини щільно замінована мінами. Якщо ви бачите таблички з надписами «Небезпечно міни», то не ігноруйте їх, не виїжджайте на обочину, не їздіть дорогами, де ви бачите дані таблички. Також не їздіть у поля, ліса, які знаходяться дуже близько до кордону. Також не перевіряйте, чи дійсно під табличками знаходяться міни. Також, якщо вам було відомо, де стояли військові формування, то не перевіряйте ту територію самі. Повідомляйте працівників поліції, як я вже говорив, дзвоніть на лінію 102. І якщо ви бачите якісь підозрілі предмети або предмети, які нагадують вибухонебезпечні предмети, також повідомляйте про їх. Дані вибухонебезпечні предмети буде виявлено і вилучено працівниками поліції. Пам'ятайте, знешкоджувати вибухонебезпечні предмети можуть виключно підготовлені фахівці. Тому, якщо ви виявили щось підозріле, відійдіть на безпечну відстань і наберіть 101 або 102.